Всім привіт, всім доброго здоров'я, вітаю на своєму YouTube каналі. Ось я вийшов на прогулянку. Сьогодні у нас прогулянка буде тривати 10 кілометрів. На вулиці зараз мінус 8, мінус 8, мороз. Так, трошки розповісти, куди я зник. Останнього часу я хворів, два рази хворів. Перший раз перехворів, це недавно другий раз хворів. Так що я сидів вдома. Так і зараз ще до кінця не відійшов від хвороби. Але вже йду 10 кілометрів. До цього я проводив експеримент по поводу ходьби пішки. Я ходив 4 дня підряд по 14 кілометрів. Ну, які висновки? Для мене це тяжко. В плані не фізичному, то що я втомлююсь, а в плані психологічному. Воно мені так проїдається, ці 14 кілометрів. Але я вирішив дізнатися, як це буде. Так що як мій баланс, це десь 8, 9, 10 і 11 кілометрів. Уже далі це 14, 15, 16 можна, але не часто. Да, я вирішив ходити пішки, замінити біг. Ну, які висновки по ходьбі пішки і біг. Ну, якщо чесно, якщо у вас є мета схуднути, то біг буде набагато ефективніший. 40 хвилин бігу будуть ефективніші, ніж 2 години ходьби. Але 2 години ходьби це я можу їсти скільки я хочу і що я захочу. І триматись на одному місці. Да, біг, щоб скинути вагу, такий більш ефективний. Далі. Ну, зараз я на скейті не катаюсь. Вітьок в курсі. Вітя, привіт. Вітя, Кирилл, Олексій, Тарас, якщо ви дивитесь це відео. Мені зараз трошки накладно. Ну, чекаємо весну. Дуже скоро весна буде. І буде вуличний скейтбординг. Да, по поводу нових проєктів. Надіюсь, точніше не надіюсь, а поставив мету зняти в цьому році, в цьому сезоні більше відосів, більше фільмів, тобі ж і більше катання на скейтборді. Треба дозняти вже цей перший сезон, який ми розпочали. Дуже багато чого задумав. Як кажуть, дуже багато проєктів, треба їх втілити, реалізувати. Так, реалізувати це більш гарно звучить. Такого ще цікавого. Ну так, да, зараз я йду 10 кілометрів. Чекаємо весну, щоб кататися на скейтборді, знімати нові відоси, нові трюкани, повторити старі трюкани. Нарешті вже кікфліп зробить, сіксфліп, інсайд-шови, борслайди, в радіусах якісь столи. Да. Одне з моїх улюблених місць для прогулянок. Давно я тут не ходив, мабуть місяця 3.
Зараз така випала нагода. Я думав сьогодні пройтись десь по старому маршруту, а думаю, ну його нафіг. Тут пройдусь. А на велику я теж не катаю. Ні, зимою я. Ні. Максимум це ходіння пішки. А уже руки болять. Так, я в рукавицях, бо руки так замерзають. Ну, мабуть, давайте тоді до інших відосів. Так, треба рукавицю зняти, щоб вимкнути відос. До зв'язку.